До вашої уваги свіжа порція новин Прикарпаття. В студії Інна Федунків. Вітаю! Пропоную разом з нашими журналістами поринути у найцікавіші та найрезонансніші події дня. А зараз коротко про головне. В Івано-Франківську одному із магазинів чоловік порізав ножем двох відвідувачів. Громадська організація «Мами Прикарпаття» провели прес-конференцію на тему благодійних внесків у навчальних закладах. В Івано-Франківську провели семінар із питань протидії торгівлі людьми та тренінг запобігання сексуальному насильству під час конфлікту. Різанина у Івано-Франківську. На вулиці Довгій у одному із магазинів чоловік порізав ножем двох відвідувачів. Від отриманих травм один із чоловіків помер, інший потрапив до лікарні. А нападник спокійнісінько пішов додому. Із закривавленим одягом та ножем у руках його зупинили патрульні. Більше подробиць розкаже Віталія Васильчук. Це те, що підрізав. Те, що підрізав? Угу. Дідуля, що це стало, блядь? Що не поділили, а? Я вивчаюсь, пішов я поцікаву. Це перші хвилини після затримання літнього різника. Поліцейські, що приїхали на виклик, очам не повірили. З ножем на двох дужих чоловіків у крамниці напав ось цей 61-річний пенсіонер. 58-річний Ярослав – одна із його жертв. Після тієї ночі чоловік досі у шоковому стані. У нього рана на шиї. Та як її отримав, розповідати не хоче. Воно мені нічого не дає це інтерв'ю. Я змучений. Похорон в першій годині товариша. Як там було? Сиділи, нормально говорили. Того вечора Ярослав зі своїм товаришем зайшли у один із магазинів у середмісті Івано-Франківська. Там зустріли ще одного відвідувача. Слово за слово і між чоловіками зав'язався конфлікт. А за кілька секунд невідомий вихопив ножа. Витягнув саморобний великий ніж і ним наніс тілесні ушкодження. Спочатку одному громадянину в область шиї, другому громадянину в область грудної клітки. Залишивши чоловіків у калюжі крові, 61-річний різник спокійнісінько пішов геть. Із закривавленими руками та ножем його зупинили патрульні. Екіпаж випадково проїжджав повз. Патрульні підійшли до чоловіка, запитали, як в нього справи, попросили зразу відкинути ніж і запитали, що сталося. Чоловік відкинув ніж і скаже: "О, я тільки що двох людей зарізав". Цей ніж, чоловік повідомив, що він завжди його носить з собою, це такий звичайний кухонний ніж, але до нього був чохол. Поки на місце події приїхали медики і слідчі, патрульні встигли вдягнути на чоловіка кайданки. Той вперто переконував, не нападав, а захищався. Я прийшов, я цікаву. Нашу їх порізав? А? Нашу їх порізав? Якби не я, то не мене було. Та у поліції уже з'ясували різник, що твердить про свій самозахист, бреше, бо сам накинувся на чоловіків. Тілесні ушкодження він почав наносити несподівано, зненацька. Та як попередньої бійки, якихось агресивних дій зі сторони потерпілих до цього громадянина не було зафіксовано. Слідчі встановили, працював нападник неподалік, сторожем на будівництві. Раніше не судимий. До магазину приходив частенько, в основному, аби хильнути чарку. У той вечір теж був під мухою. Випив 100 кілограм. Що? Певно більше? А? Певно більше? Ні. А звідки більше? За що? Обох потерпілих доправили до лікарні, та за кілька годин 59-річний чоловік від отриманих травм помер. Різника ж затримали. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пенсіонерові загрожує пожиттєве ув'язнення. Стаття 115, частина перша, це є вбивство навмисне. І внесено друга подія – це замах на вбивство іншої особи. Залежно від кваліфікації, йому суд може призначити покарання від 12 до 15 років або пожиттєво. 22-річний сторож вбив 81-річну жінку, а потім ще й зґвалтував. Такі припущення висловили прикарпатські правоохоронці, розслідуючи вбивство у селі Криворівня, що на Верховинщині. У поліції розповіли детальніше про злочин, який сколихнув всю область. Деталі знає Ліліана Хомишин. Старенька померла від колото різаних ран черевної порожнини. У її помешканні виявили сліди, залишені злочинцем під час проникнення у хату через вікно. Також були сліди крові на посуді жертви. В ході розкриття цього злочину поліцейські спочатку допитали всіх раніше судимих та причетних до насильства у сім'ї довколишніх мешканців. У поле зору потрапив 22-річний сторож, в якого були порізи на руках. Було поріз на долоні.
скажімо так, предметом, яким міг відповідати до залишків так, скла, уламків. От. І крім того, в нього було збито зовнішні частини рук, так як залишені від ударів до будь-яких твердих предметів. На початку перевірки цієї особи було встановлено, що він заявив, що тілесні ушкодження він отримав під час бійки з рідним братом. Та версії брата не співпадали з показами підозрюваного. Так правоохоронці вийшли на зловмисника. Під час затримання він заперечував свою причетність, але все-таки зізнався. Підозрюваний і жертва проживали на відстані 500 метрів один від одного. Коли хлопець вживав алкоголь, то ставав неадекватним. При попередньому огляді жертви виникла підозра ще й зґвалтування. Але інформація підтвердиться лише після висновку судмедекспертів. Говорити кінцево про ці речі ми зможемо тільки після закінчення ряду експертиз судово-медичних, криміналістичних. Якщо буде доведено експертизами і іншими слідчими діями, що він вчинив зґвалтування потерпілої, то кваліфікація буде змінена на частину другу статті 115. Раніше судимому вбивці загрожує від 10 років позбавлення волі і до пожиттєвого ув'язнення. Слід зауважити, що з помешкання старенької, яка раніше працювала акушеркою, нічого не зникло. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». Працівники поліції з'ясовують усі обставини ДТП, проте згідно акту медичного висновку водій «Жигулів» керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння – 1,69 проміле. В Яремче п'яний водій скоїв ДТП. Жертвами стали 5 дітей та 2 дорослих. Житель Миколичина не справився із керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із автомобілем «Форд Фієста» під керуванням 38-річного жителя міста Івано-Франківська. Внаслідок зіткнення водій автомобіля «Жигулів» отримав тілесні ушкодження у вигляді ссадини лівої кінцівки, а пасажири автомобіля госпіталізовані в Яремчанську міську лікарню. 28-річний пасажир з діагнозом «ссадина обличчя», «рвана рана нижньої губи» та «алкогольне сп'яніння». У дітей віком 6, 4 та 3 роки медики виявили струс головного мозку. Ще один 3-річний пасажир госпіталізований до дитячої лікарні Івано-Франківська із закритою черепно-мозковою травмою, переломом вискової кістки, післятравматичним розривом барабанної перетинки та забоєм головного мозку. 4-річний пасажир автомобіля «Форд Фієста» госпіталізований з діагнозом післятравматичні головні болі. Все червона машина. Так. Виїхала на зустрічну смугу. Так, так. Намагалися відсунутися, скільки було можливо. Далі вже тут була стеля. Звісно, і в останню от секунду ця машина різко дала ще раз більше вліво. Тобто ви вважаєте, що причина ДТП – це порушення правилам водієм червоної машини? Я вважаю так, тому що він був п'яний. Івано-Франківщина – вже 20-та область, де провели семінар із питань протидії торгівлі людьми та тренінг запобігання сексуальному насильству під час конфлікту. Організатори готують усі державні структури, які мають дотичність до цієї проблеми, до нових викликів – конфліктів, спричинених людьми, які повернулися із зони АТО. Ситуація сумна. Щороку соцслужби і правоохоронці фіксують більш ніж 100 тисяч випадків насилля в сім'ї. І це тільки в Україні. Не лише жінки, а й чоловіки піддаються наругам. Експерти кажуть, що тут важливо знати межу, коли невинний дотик переходить у насильство. Якщо ми говоримо про домашнє насильство, то тут чітко фізичне насильство вдарив, значить відбувся факт насильства. Але якщо ми говоримо про сексуальне насильство в сім'ї, яке не є злочином, це коли ми говоримо, наприклад, про сексуальні домагання, про різні там доторкування, натякання, то тут є така категорія неприйнятності. Це все є домашнім насильством, відповідно, може тягнути за собою адміністративну відповідальність і потрібно звертатися за допомогою такій постраждалій тоді, коли для неї дії кривдника є неприйнятними. Покарання за насильство невелике – 3 тисячі гривень. В Україні воно не криміналізоване. Це сумно, кажуть адвокати. Та й не завжди.
завжди вдається довести, що акт наруги все-таки був. Але потерпілі мають знати свої права. У громадській організації «Ластрада Україна» працює цілодобова гаряча лінія, де можна проконсультуватися і дізнатись про свої права і можливості. Зараз конфлікти ускладнилися й тим, що на Сході йде війна, тому випадки агресії все-таки частішають. Ми також маємо не забувати про тих осіб, які перебували, воювали, були в зоні АТО. Вони потім повертаються до своїх домівок, до своїх родин. В них можуть проявлятися певні агресивні, скажімо так, дії, виливатися в конфлікт, в насильство. І тому ми маємо бути до цього готовими і маємо випрацьовувати певні кроки, тобто вчитися по-новому реагувати, скажімо так, на ті факти насильства, які зараз можуть проявлятися. Семінар спрямований на роботу із соціальними службами, громадськими організаціями, медиками, освітянами та правоохоронними органами, що стикаються із проблемами насильства. Організатори заходу намагались поліпшити модель взаємодії між цими структурами, а також напрацювати більш дієву схему виявлення конфлікту та допомоги особам, які постраждали. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». В Івано-Франківську відбулася прес-конференція громадської організації «Мами Прикарпаття» на тему благодійних внесків у навчальних закладах міста. На думку матерів маленьких франківців, так звані благодійні батьківські внески перетворилися на основне джерело фінансування поточних потреб освітніх закладів, а часто і капітальних ремонтів. Благодійні внески набули дещо іншого значення. Таку думку озвучили на прес-конференції активістки громадської організації «Мами Прикарпаття». Жінки зазначають, батьки не знають, чи виділяються з бюджету кошти на миючі та дезінфікуючі засоби для дошкільних навчальних закладів і в якій кількості. А також, чи було виділено додатково із місцевого бюджету 2 мільйона гривень на миючі засоби і засоби гігієни у 2017 році. За дорученням мера міста – ба більше, чи спрямовуються щомісячні добровільні внески на потреби закладу, теж не можуть сказати, бо звітування про витрати, за словами активісток, як такого не існує. Відповідно до законодавства, будь-який обіг готівки в школі чи садочку є незаконним. Якщо батьки все ж таки хочуть надати цю допомогу благодійну, вона повинна бути добровільною, не може бути фіксованої суми. Чи це буде 10 гривень, чи це буде 100, чи це 1000 гривень. Він залежить від можливостей і бажання кожної окремої сім'ї. І також, звичайно, це все повинно відбуватися на офіційний рахунок садочка, школи чи, можливо, благодійного фонду офіційного, якщо таке діє, при навчальному закладі. Крім цього, активісти звернули увагу на неякісне харчування, постачання продуктів у дитсадочки і школи, а також їх якість. Зоряна Малярчук розповіла, що нещодавно разом з іншими батьками провели перевірку однієї з шкіл-садочків міста, де знайшли дуже багато порушень. Там була проведена перевірка не тільки батьками, а і відділом освіти. І було знайдено дуже багато порушень. Перш за все, хочу сказати, що є невідповідність у рецептурі. Тобто пише у меню підлива з курячим м'ясом, відповідно, там є тільки хрящі, які особисто я сама знайшла, шкіра, фактично не м'ясо, а волокна м'яса. Також мова йшла і про витрати в дошкільних навчальних закладах, до яких теж є чимало запитань. Ольга Грицьєв, Сергій Русиняк, новини телеканал «Раї». В Івано-Франківську стартувала весняна хвиля програми «Міські гранти» платформи «Тепле місто». Термін подачі заявок з 23 січня по 23 лютого. Переможці будуть оголошені 8 березня. Загальний бюджет конкурсу складає 60 тисяч гривень. Максимальна сума на один проект – 15 тисяч гривень. В основному умови не змінилися, але детальніше дізнавайтеся із нашого сюжету. Цьогоріч буде 3 хвилі міських грантів. На першу вже варто подавати заявки. Як правило, не всі проекти потребують максимальної суми коштів, тому переможцями можуть бути навіть 5 чи 6 проектів. Напрямки тематичні залишились незмінними. Це міський простір, освіта, спорт, прогресивне підприємництво, мобільність, екологія, енергоефективність.
Сезон весняний, напрямки можна заактивізувати майже усі. Все залежить від креативності, від того, наскільки сміливою є ідея, якихось обмежень стосовно активностей немає. Як правило, найменше заявок подають на спортивну тематику і розвиток прогресивного підприємництва. Тому у цьому році вони будуть найактуальнішими. Юлія Борис – одна з тих, яка влітку виграла конкурс. Вона від організації ISEC організовувала фестиваль культур. І хоча мала досвід подання проєктів, на цю програму подавалась вперше. Каже, нічого складного немає, заявку заповнили легко, обидві співбесіди із конкурсною комісією пройшли вдало. Єдина проблема була – зробити так, щоб цей фестиваль дійсно був корисний місту. Треба було знайти дійсно щось таке, що релевантне для Івано-Франківська саме зараз. І тому ми знайшли такі країни, як Туреччина, Єгипет, Китай, щодо яких є дуже багато стереотипів у івано-франківців. І вдалося ці стереотипи подолати. Всі проекти, які подаються на гранти від платформи «Тепле місто», мають бути реалізовані в Івано-Франківську. За минулий рік конкурсанти подали 68 ідей. Грантову підтримку отримали 15 проєктів на суму 150 тисяч гривень. Фонд цієї програми формується із внесків представників бізнесу місцевого. І це така цікава нагода впливати на розвиток якихось ідей місцевих з допомогою місцевих ресурсів. І перш за все, ця програма не про те, як отримати кошти на реалізацію проєкту, а це можливість отримати новий досвід, спробувати себе в якісь ідеї. Подавати заявку може будь-хто, чи фонд, чи окрема людина. Головне, аби це не була державна структура. Оцінювати проєкт буде спеціальна комісія, її склад, до речі, оновився. Але хто саме буде оцінювати, наразі тримають в секреті. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». Більшівцівська об'єднана територіальна громада – перша у Галицькому районі. Загалом це майже 10 населених пунктів, які наразі розробляють перспективні плани і готують спільний бюджет. Наша знімальна група побувала у Кінишеві, одному із найбільших сіл, що входять до складу об'єднаної громади, аби з'ясувати, як вплине реформа місцевого самоврядування і територіальне об'єднання на подальший розвиток села і громади загалом. Об'єднання у територіальну громаду матиме позитивний вплив, переконана сільська очільниця Олександра Костів. На кожну ніби людину населення сільське буде виділятися субвенція, і тоді бюджет буде більший, що можна буде щось і як то кажуть, і ремонтувати. Проте село і сьогодні не пасе задніх. Бюджет ми перевиконуємо ще цього року. Ніби минулого року 100 тисяч ми виділили на реконструкцію дитячого садочка. Реконструкція ця дещо затягнулася, тож є надія, що у складі більшівцівської громади роботи вдасться суттєво прискорити. Адже садочок для перспективного села – об'єкт вкрай необхідний. Останні 12 років навчально-виховним процесом охоплені лише діти віком 5-6 років, які займаються у підготовчій групі у місцевій школі. У них є режим дня з 8 години, і цілий режим, той півдня вони проводять в школі, де йдуть заняття, ігри, трудова діяльність, індивідуальна діяльність, малювання, аплікація, ігри, рухливі ігри, прогулянки. Кінишівській школі 15 років. Тут тепло і затишно, доволі просторо і загалом комфортно, як у класах, так і у навчальних кабінетах. Приємне враження справляє і шкільна їдальня. Навчається у школі понад 90 учнів. Проте є перспектива. Радіємо тому, що у нас на новий навчальний рік 2017-2018 перший клас піде 14 дітей, 18-19 піде 15 або 16 дітей. Її очікування суто практичні. Надіємося, що ми дочекаємося спортивного залу, майстерні. Буде відведено водовідведення в школі, буде зроблено водовідведення. Я думаю, що створенням об'єднаної більшівцівської громади камінь з місця рушиться, і ми будемо будувати реконструкцію спортивного комплексу, спортзалу. Думаю, може ще і
якусь огорожу будемо робили для школи, бо від колі нема, може ще якісь спортивні майданчики. І не лише про школу турбота. Треба зберегти фельдшерсько-акушерський пункт, забезпечити стабільну роботу у місцевого народного дому. Хоча й спільними зусиллями, однак передусім завдяки місцевим бюджетним надходженням. Є підприємці, є фермери, є в нас приватне підприємство «Агровіта», що вона тут у нас є, і вівці має, і землю обробляє. Тож обузою село не стане, а буде рівноправною складовою об'єднаної громади. З депутатами вже цього скликання, що йду до Більшівцівської об'єднаної громади, працюємо, співпрацюємо, так що, я думаю, де все добре. Орденом за заслуги президент України Петро Порошенко нагородив голову Калузької станиці вояків ОУН УПА Степана Петраша. Степан Петраш був у лавах Української повстанської армії і воював як проти фашистських загарбників, так і проти військ НКВД. Попри свій вік, а нещодавно йому виповнилося 90, активно проводить патріотичну роботу серед молоді. Є почесним громадянином міста Калуш. Треба працювати. Треба, якщо ти патріот, то виконувати цю щоденну чорнову роботу на користь держави, на користь нації. Тоді буде все нормально. Так? А хлопцям я побажаю перемоги і живими прийти сюди, до нас, до дідів. І ще я, пробачаюсь перед... Прошу пробачення перед молодим поколінням, що ми мало зробили, а багато залишили, молодому поколінню. Ну так сталося. Що могли, то робили, так? Це був огляд головних подій, що мали місце на території нашої області. Далі підіб'ємо підсумки подій дня, що відбувалися в інших населених пунктах України. Тож, залишайтеся з нами. У Сумах померла пацієнтка, яка просто замерзла у місцевій психлікарні. 87-річна жінка потрапила до реанімації із двосторонньою пневмонією. За словами медиків, її можна було врятувати, якби лікувати почали раніше. Стан ще шістьох хворих психлікарні, у яких також пневмонія, оцінюють як середньотяжкий. Нагадаю, цих людей примусово забрали із лікарні для психічно хворих в Охтирському районі. Там протягом кількох днів температура в палатах ледве сягала 10 градусів тепла. Усього в лікарні було майже 200 пацієнтів. Утім, вивезти їх не дали працівники закладу, які заблокували ворота. Кажуть, боялися, що залишаться без роботи. Перевезти в інші медзаклади вдалося тільки тих хворих, які перебувають під опікою держави, а це 24 людини. За знущання над хворими правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Та жінка, яка знаходилась в лікуванні в реанімаційному відділенні, померла. Як підтвердив патологоанатомічний розтин, дійсно ця жінка мала пневмонію, ліву тотальну, лівосторонню, і праву нижньодольову пневмонію. Це ті наслідки, які завдяки, якби ми вчасно перевели цих хворих, можливо, нам би вдалося врятувати цих хворих. Працівники авіакомпанії «Мотор Січ» часто літають у далекі відрядження, адже українські двигуни використовують на різних континентах. Наприкінці грудня двоє пілотів компанії літали до далекого Судану. Саме там їх, вірогідно, і покусали малярійні комарі. Першим симптоми відчув 41-річний пілот, однак лікувався як від звичайної вірусної інфекції. 10 січня у важкому стані чоловік потрапив до інфекційної лікарні. Врятувати його не вдалося. Інший, 26-річний, річний пілот зараз у реанімації. Медики кажуть, біди б не було, якби чоловіки не нехтували профілактикою. Профілактичне лікування не тяжке. Це не ін'єкційної форми, це таблетка, яка приймається один раз в тиждень. І от скільки на протяжении, скільки чоловік там знаходиться, він приймає цей препарат, і це дає можливість не заболіти малярією. Ну а якщо ти вже заболів, то потрібно немедленно звертатися до спеціалістам і отримати спеціалізовану допомогу. Під час відряджень до тропічних країн працівники нехтують протималярійними препаратами. Усе через те, що побутує думка, що ліки шкодять печінці і чоловічій потенції. Втім, після смерті пілота на підприємстві «Мотор Січ» ухвалили новий, жорсткіший варіант наказу про закордонні відрядження.
Конечно же, был такой приказ. Но просто сегодня еще более жестко. Первые три дня он должен будет пройти, человек, прибывший из стран, опасных для здоровья человека, именно по малярии, он должен будет пройти медицинский осмотр, освидетельствование, будут сданы ним анализы первые три дня по прибытию, без всяких оговорок. Додам, що у померлого пілота залишилася дружина та двоє дітей. Вони отримають матеріальну допомогу від підприємства. Київський районний суд Полтави продовжить розглядати справу мера Харкова Геннадія Кернеса. Його звинувачують у викраденні та катуванні активістів Євромайдану, декого він начебто навіть погрожував убити. Попереднє засідання у справі неодноразово переносили через лікування та реабілітацію Кернеса. Якщо його вину доведуть, йому загрожує до 15 років за ґратами. Сам мер заявляє, що кримінальне провадження проти нього сфабриковане. Саме тут, на Грибовицькому сміттєзвалищі, у травні минулого року виникла пожежа, яка призвела до зсуву сміття і загибелі трьох людей. Після трагедії полігон закрили для подальшої рекультивації. Втім, поки в мерії думали, як це зробити, на звалищі виникла загроза нового зсуву. Сьогодні на полігон особисто приїхав мер. На місці його зустріла група обурених селян. Хто сюди нічого не везе? Чого ви сюди прийшли, пані? Нічого не було валу! Та що ви? Аби екологічної катастрофи не сталося, у мерії склали план невідкладних заходів. Їх усі треба виконати до початку рекультивації сміттєзвалища. На це орієнтовано треба 50 мільйонів гривень. Їх мають виділити із казни міста та резервного фонду держбюджету. Полігон, він нерівномірний. Полігон має бути такий, знаєте, як купол рівномірний, як передбачають державні будівельні норми. Тоді він гарантує, що не буде схилу, тому що йдуть рівні навантаження на всі частини полігону. Друге, інфільтрати, які зараз є в озерах, ми розробляємо заходи щодо їх нейтралізації до нормативу, який дозволить їх скидати в очисні споруди. Тим часом Львів продовжує обростати сміттям, яке просто нікуди вивозити. Місто вдруге за 5 днів просить про допомогу в області та держави. Втім, відповіді немає. Натомість все частіше допомогу пропонують з-за кордону. Телефонують колеги з польських міст, пропонують свою допомогу. І ми з юридичної точки зору зараз вивчаємо такі можливості. Телефонують колеги з міжнародних організацій екологічних. Власне, ми з ними на контакті. Андрій велику ділянку цієї роботи робить. Але з точки зору української влади і українських структур повна стіна. У мерії кажуть, що мають попередню згоду кількох полігонів на прийом брикетованого сміття. Хто погодився прийняти брикети, тримають у таємниці. Паралельно у місті готують 5 спеціально визначених майданчиків, де сміття сортуватимуть та пресуватимуть перед відправкою. Це є екстрене рішення. Ми сподіваємося, що, власне, згідно нашого першого пункту, і державна комісія дасть результати, ми зможемо безперешкодно вивозити. А якщо говорити про самі сортувальні лінії, то технічні підготовчі роботи після результатів сесії, вони, звичайно, що тривають зараз. Водночас позиція обласної адміністрації щодо вивозу відходів залишається невідомою. У понеділок там так і не знайшли часу, щоб надати коментар. Жертв бурштинових розбірок побільшало. У лікарні помер ще один учасник стрілянини, яку влаштували в Олевському на Житомирщині минулого тижня. Нагадаю, внаслідок перестрілки у місті Олевськ одна людина загинула на місці, ще 6 отримали поранення. Учасниками конфлікту, що виник у ніч на 16 січня, стали місцеві жителі та заїжджі львів'яни. Спершу причиною сутички вважали бурштинові війни. Та згодом з'ясувалося, що стрілянина почалася через те, що гості зі Львівщини відмовилися платити за вхід на місцеву дискотеку. Загалом поліція встановила більше 30 учасників конфлікту. 4 осіб арештували, ще один під домашнім арештом. Відповідати прийдеться також і місцевим мешканцям Олеська, тому що поранення мають обидві сторони. Ряд керівників Олевського райвідділку будуть як позбавлені посад, так і звільнені зі служби. Це перші керівники. Ряд керівників головного управління також понесуть дисциплінарне стягнення. У
у Кривому Розі спалили український прапор на стелі героїв. Інцидент стався минулої ночі. За пошук зловмисників взялася поліція і СБУ. Це вже вдруге за останні 10 днів український стяг підпалюють на цьому місці. Червоний Хрест готовий взяти участь у проєкті «Евакуація 200». Йдеться, зокрема, про ідентифікацію тіл загиблих військових у зоні АТО. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Також фахівці організації планують долучитися до інформаційно-психологічного супроводження членів сімей, родичі яких загинули у зоні бойових дій у Донецькій та Луганській областях. Зазначу, з 1800 останків, які вивезені з Донбасу за час війни, вже вдалося ідентифікувати 450 загиблих за допомогою ДНК-експертизи. Такі дані профільного комітету Ради. За даними ООН, на Донбасі з початку конфлікту загинуло майже 10 тисяч осіб, з них понад 2 тисячі – військові. Ви дивилися новини України. А зараз пропоную дізнатися, які новини приніс день, що минув у світі. До вашої уваги – огляд міжнародних подій. Бомбу часів Другої світової війни виявили на будівельному майданчику в Гонконзі. Снаряд завбільшки 120 на 30 сантиметрів важив приблизно 227 кілограмів. Його виготовили у Сполучених Штатах Америки. За словами саперів, бомба містила майже 120 кілограмів вибухових речовин. Це бомба Ан-64. Її скинули з повітря, тому вона дуже небезпечна. Оскільки бомбу далеко перевозити надто небезпечно, сапери підірвали її просто на будівельному майданчику, вживши додаткових заходів безпеки. Коли бомба вибухає, осколки можуть розлітатися довкола на відстань до 2000 метрів. Тому ми виконали спеціальну роботу, обмеживши цю відстань до 400 метрів. На час роботи саперів з майданчика евакуювали десятки будівельників. Поліція також вивезла студентів з університетського гуртожитку, розташованого поряд з будівництвом. На 8 годин перекрили рух на дорогах. Снаряд підірвали о 3-й годині ранку за місцевим часом. Гонконг – колишня британська колонія. І тут регулярно знаходять бомби, що свого часу не спрацювали. Цю територію часто атакували з повітря під час японської окупації, яка тривала з 25 грудня 1941 року по серпень 45-го. Найбільшу бомбу було виявлено у 2014 році. Вона важила 900 кілограмів. Тоді довелося евакуювати понад 2 тисячі жителів. Президент Чилі Мішель Бачелет скасувала свій візит на саміт спільноти країн Латинської Америки і Карибського басейну через лісові пожежі, що охопили її країну. За її словами, вони наймасштабніші за останні півстоліття. Ми зіткнулися з найбільшим лісовим лихом в історії нашої країни. Це наймасштабніша пожежа, яка охопила площу 20 разів більшу, ніж торік. 44 активних осередки займання, постраждало 7 регіонів. Зі слів влади, пожежі виникли через дії людей. Проте, чи були вони влаштовані навмисно, з'ясувати не вдалося. Столиця Сантьяго оповита димом. Найбільша пожежа палає в комуні Пуманка, що за 140 кілометрів на південь від Сантьяго. Загалом вогонь охопив понад 50 тисяч гектарів землі, загрожуючи містам, заводам і виноградникам центральних і південних регіонів країни. Ми хотіли винести з дому речі, перенести в безпечне місце, бо вогонь наступає. Потрібно намочити і викопати коріння, щоб завадити вогню поширюватися. Ситуацію ускладнює спека і сильний вітер. У низці регіонів того тижня було оголошено надзвичайний стан. Щоб боротися з вогнем, чилійський уряд попросив міжнародної допомоги. Вирощувати власні фрукти та овочі австралійка Анна Бель Добсон вирішила після чергового походу до супермаркету. Усе було чи надто твердим, чи надто зеленим, чи жахливим на вигляд. Мені наче полуда спали з очей. Я сказала, усе, досить. Потрібно починати вирощувати самостійно. Уже протягом двох десятків років жінка входить до зростаючої спільноти дрібних виробників овочів і фруктів австралійської столичної території та штату Новий Південний Уельс. Тут дедалі більше людей відмовляється від продукції супермаркетів і переходить на товари фермерів. Фермери не знають, куди йде їхня продукція.
Годі казати про людей, які її купують. Тобто суть у тому, щоб об'єднати фермерів і споживачів, продавати безпосередньо один одному. Ще для мене важливо те, що всі тут поділяють одну філософію. Усі люблять вирощувати їжу самостійно. Добсон вирощує лише для себе і своєї родини. Але багато її сусідів утримує фермерське господарство і для заробітку. У результаті в цьому районі всі забезпечені всім необхідним. Більшу частину продукції завозять на спеціалізований щотижневий ринок, який називають «Сейдж». «Сейдж» розшифровується як екологічне сільське господарство і садівництво в Юрободалі. Це район, де ми розташовані. Ми намагаємося гарантувати харчову безпеку і налагодити ланцюг розповсюдження здорового продовольства. Дослідження показують, що люди, які купують продукти на таких ринках, викидають менше їжі. Є й інші фінансові переваги. Наприклад, до місцевих магазинів, ресторанів і готелів приходить більше відвідувачів. Пакистанка Маскіна Джахан почала орендувати печеру-землянку ще у молодості, приблизно 50 років тому, щоб жити там разом із чоловіком і 7 дітьми. Розташоване це місце за 60 кілометрів від столиці Пакистану, міста Ісламабад. Переїхати змусила бідність. За кілька років чоловік помер, і вона сама була змушена працювати, щоб оплатити оренду – 3 рупії за місяць. Таких, як вона, було багато. У 50-х роках минулого століття багато односельців почало перебиратися до печер землянок. Викопати таку було недорого. До того ж, улітку навіть у найспекотніший день у ній прохолодно, а взимку – тепло. Сьогодні Маскіна вважає, що їй дуже пощастило. Тепер вона господиня власного дому, в якому зроблено кілька прибудов для сім'ї сина. Сюди також проведено електроенергію, газ і воду. 3 роки я платила за оренду печери. Це коштувало 3 рупії за місяць. Потім я змогла заплатити по 6 рупій за метр будівельникам, які знають, як копати ці печери. І як робити їх придатними до життя, щоб можна було опалювати багаття. Жінка не вміє читати і писати, але її онуки ходять до школи. Вона сподівається, що настане час, коли вони зможуть переїхати до звичайного будинку. Мухаммад Рамзан каже, що в таких будинках жили його далекі предки. Це гарне місце для життя. Влітку тут не потрібен кондиціонер, а взимку – обігрівач. І хоча в таких оселях можна знайти багато переваг, люди кажуть, змушені так жити, оскільки не мають вибору. Водночас деяким удається накопичити кошти і зробити прибудови, які нічим не відрізняються від звичайних будинків. Коли я бачу ці будинки, то думаю, що нам теж треба мати такі ж. Не оминули ці місця і сучасні технології. У багатьох печерах є інтернет. Наприклад, Ахмед на дозвіллі переглядає фільми, прослуховує музику і спілкується у соціальних мережах. У швейцарському містечку Шатоде пройшов 2-денний міжнародний фестиваль повітряних куль. Цього року в ньому взяли участь більше як 70 повітроплавців із 15 країн. Під час фестивалю була безхмарна погода. Різнобарвні аеростати велично пропливають на тлі синього неба і засніженого альпійського ландшафту. У нас тут чудовий краєвид, сніг і сонце. Щороку завдяки цим повітряним кулям ми розфарбовуємо небосхил різноманітними кольорами. Гадаю, це те, що обертає фестиваль на творчість. Фестиваль відбувається вже 39-й раз. Він один з найбільш знаменитих. Це місце номер один для зимового фестивалю. Кращий спосіб тиждень відпочити – це політати над снігом і горами. Тут просто приголомшливо. Політ на повітряній кулі – це щось дивовижне. Можна просто пливти за вітром, можна керувати ним, змінювати висоту або впіймати інший струмінь повітряного потоку. Загалом ним можна трохи керувати, і це цікаво. Захід відвідало близько 40 тисяч осіб. Міжнародний фестиваль повітряних куль у Шато-Де вперше пройшов у 1979 році. А через 20 років звідси стартував аеростат зі швейцарцем Бертраном Пікаром і британцем Брайаном Джонсом. На ньому повітроплавці зробили перший безпосадочний політ на повітряній кулі навколо Землі. –
Маленькі рибки Гара Руфа нетерпляче чекають відвідувачів у спа-салоні Копенгагена. Їхнє завдання – зробити відмінний пілінг на ногах клієнта. Однак для данців така послуга – велика новина, і користуються нею поки рідко. Утім, сміливці є. Під час першого візиту люди обережні. Головне – не побоятися впустити ноги в акваріум, а потім уже рибки доведуть – боятися нічого. Відчуваєш себе трохи дивно, коли риби їдять твої ноги. Спочатку лоскотно, особливо, якщо не пробував такого раніше, але через кілька хвилин звикаєш. Я завжди випробовую щось нове. Я робив пілінг ніг раніше, але це не так цікаво, як за допомогою риб. Гара Руфа належить до сімейства коропових. У цієї риби немає зубів, а тільки рогові пластинки, схожі на мікротерки. Ними Гара Руфа делікатно знімає роговілу шкіру, не зачіпаючи здорових ділянок. За допомогою таких рибок проводять симптоматичне лікування хворих на псоріаз. Якщо це допомагає людям із псоріазом або екземою, то це просто диво, бо косметологи не можуть приймати тих, у кого екзема на ногах чи обличчі. Пілінг за допомогою рибок, наприклад, у Туреччині роблять уже кілька століть. Але поступово фіш-терапія завойовує популярність у всьому світі. Однак у деяких штатах США таку послугу заборонили. Медики вважають, що риби можуть стати переносником вірусів. А проте у спа-салонах встановлено правила. Послугу не надають тим, хто має інфекційні захворювання або пошкоджену шкіру. Крім того, відвідувачі ретельно миють ноги перед процедурою. Ноги клієнтів мають бути абсолютно чистими і без ранок та болячок. Рибу Гара Руфа також називають рибою-лікарем. Вони живуть у водах, які омивають береги Туреччини, Сирії, Іраку та Ірану. Цей показ під час тижня моди в Берліні, на перший погляд, особливо не відрізняється від інших. Але різниця величезна. Усі представлені речі мають сертифікат етичності та екологічності. Їх виконано з перероблених матеріалів. Організатори зазначають, екомода стає мейнстримом, завойовуючи серця європейців. Образи з подіуму можна примірити в шоурумі в Східному Берліні. Тут розмістилися рекордні 179 зелених брендів. 6 років тому їх було всього 35. Кожен проходить ретельний відбір. Щоб бути допущеним до нашого зеленого шоуруму і на показ етичної моди, бренд повинен мати різноманітні сертифікати, наприклад, міжнародного органічного текстильного стандарту та екотекст. І ми з партнерами їх перевіряємо. У зеленого одягу часто несподівана історія походження. Наприклад, ці різнобарвні колготки зроблено з рибальської сіті. Рибальські сіті подрібнюють, до них додають такі матеріали, як залишки килимів. З отриманої маси видаляють рідину, і вона гранулюється. Із цих гранул ми створюємо нитки для колготок. Матеріал для цих туфель також виловлено з океану. Те, що здається зміїною шкірою, насправді лососева. Вона є побічним продуктом промислу і її зазвичай викидають. Крім турботи про екологію, зелена мода здатна й відродити забуті промисли. Ці краватки виконано зі швейцарського шовку. З 17 по 19 століття виробництво шовку було однією з головних галузей кантону Цюріх. Але у 20-му воно вже не могло конкурувати з більш дешевою імпортною продукцією. Нам приємно бачити, що шовк знову виробляють у Швейцарії. Це дохід для фермерів. Ми швейцарський бренд. Наше виробництво розташоване у Швейцарії. Сподіваюся, ми зможемо відродити це ремесло і збільшимо обсяг виробництва. Покази екологічної та етичної моди стають невід'ємною частиною тижня моди і в інших країнах світу. З надією на хороші новини я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі і нагадую, що попри регулярні випуски новин на телеканалі «Раї», ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті, в Україні та світі на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо «Раї». Бережіть себе і Україну, і все у нас буде гаразд!